Добрий день, дорогі друзі. Ми в цій передсвятковий день розпочинаємо нашу прес-конференцію, дискусію на тему «День незалежності України. Шлях до перемоги, ідентичність та цінність держави на тлі війни». Модератор Олексій Гарань. Тут написано, що я науковий директор фонду Демініціативи, і це правда. Не написано, що я професор Києво-Могилянської академії. Не знаю, кому дати в голову, демократично дати в голову своїх співробітників. Бо тому мене поряд посадив. Але ми сьогодні будемо представляти результати опитування, так? І це опитування у нас проведено за допомогою, так, точно, все правильно, я пам'ятаю, за допомогою фонду Матра, програми Матра. Тобто ми дякуємо тут Нідерландам, завдяки ним ми провели це опитування. Опитування ми проводили разом із соціологічною службою центру Разумкова. А сам захід проведено за допомогою USAID і програми ПАКТ. Да? Так що, якщо ви бачите, що тут стоїть на хедлайнері, на заголовках, да, стоїть USAID і ПАКТ, то не думайте, що це за їхні гроші опитування. Ні, опитування не за ці гроші. Да? Опитування за допомогою, ще раз, Нідерландів, за що ми дякуємо. І у нас сьогодні дуже цікаві співрозмовники, так що, я сподіваюся, у нас буде цікава дискусія, бо спочатку ми вас завалимо соціологію, але соціологія – це ж тільки привід для того, щоб подумати і поміркувати, а що ж нам робити далі. І далі я надаю слово Сергію Шаповалову, який тут написано, що він аналітик фонду Демініціатив, насправді він старший аналітик, ну зайва скромність. І він представить результати опитування. Пане Сергію, прошу. Дякую, всім доброго дня, шановні колеги. Я перепрошую одразу за, можливо, дещо довгу презентацію. Опитування у нас було доволі велике, але я сподіваюся, ми зачепили декілька важливих блоків, які буде цікаво обговорити. Я забув сказати, що уже зараз або за кілька хвилин на сайті фонду Демініціативи def.org.ua ці результати будуть стояти. Да? Тобто прямо зараз спробуйте відкрити, вони вже там мають стояти, тобто ви можете слідкувати. Ну а журналістам, які завжди ліньки щось самим писати, дуже легко буде робити Ctrl-C, Ctrl-V. Так, дякую. Це опитування ми провели з нашими колегами із соціологічної служби центру Разумкова. Дякуємо, завжди приємно співпрацювати і цінуємо наше багаторічне партнерство. Це свіжі дані від серпня 2023 року і пропоную одразу переходити до основних результатів. Перший блок запитань, так би мовити, він пов'язаний із оцінкою ситуації в країні загалом і цінністю держави в очах громадян. Ми протягом багатьох років ставимо таке доволі глобальне, узагальнююче запитання, якщо говорити в цілому, як ви вважаєте, події в Україні розвиваються в правильному чи неправильному напрямі. Наразі близько половини, 49%, майже 49% громадян сказали, що в правильному напрямі. І близько третини кажуть, що в неправильному напрямі, решта не визначилися. Але якщо подивитися на це запитання в динаміці, насправді динаміку можна протягувати далеко за 2019 рік в минуле, то завжди у українців переважав такий песимізм при оцінці ситуації в країні, і були піки оптимізму лише після виборів, коли обирали нових президентів, парламенти, так, і були у людей позитивні очікування від майбутнього. Тобто ця крива позитиву, так мовити, так, вона залежала навіть, скоріше, не щодо фактичних там позитивних перетворень в галузі економіки, верховенства права, безпеки, оборони або якихось інших, а скоріше щодо очікувань. І тут виходить така ніби парадоксальна ситуація, що якщо подивитися на цей графік, виходить, що в серпні, от у нас якраз це було після виборів президента України і нового складу Верховної Ради, тоді панували позитивні очікування. Вже 2020-2021 рік видно, що в короткостроковій перспективі ці очікування громадян
не виправдалися, тому у нас переважав негатив знову ж таки. І зараз в грудні, з грудня 22-го року і досі переважає знову ж таки позитив. Ну, очевидно, це не через те, що люди думали, що от повномасштабна війна – це якраз те, що треба нашій країні. Так? Очевидно, це пов'язано з тим, що на тлі екзистенційної загрози, з якою стикнулася наша держава і наш народ, цінність держави в очах людей істотно виросла. Те, що раніше сприймалося як даність, зараз це сприймається як набагато більша цінність. І це, в принципі, один із таких соціологічних, напевно, наслідків повномасштабної війни. Можливо, пан Андрій мене доповнить в цьому сенсі. Я думаю, ви також у своїх дослідженнях це спостерігали, що люди зараз там іноді дають значно більш позитивні оцінки стану економіки, наприклад, аніж це було ще у 2021 році, хоча, ну, об'єктивно ситуація не може бути кращою чи навіть такою ж, як тоді. Тобто люди бачать, що і держава, і народ проявили волю до боротьби, до спротиву. Ми всі чинимо ефективний спротив, і, власне, через це, напевно, люди великою мірою кажуть, що країна рухається в правильному напрямі, відкидаючи багато-багато нюансів, якими люди керувалися, виносячи негативні оцінки в минулому. Наступне запитання про оцінку розпаду Радянського Союзу. Це питання ми ставимо в багатьох опитуваннях, які пов'язані із там ідентичністю, історичною пам'яттю, і також це має відношення і до нинішньої теми Дня Незалежності. І тут що ми бачимо, що насправді в українському суспільстві нарешті виробився консенсус, що розпад цього от історичного утворення, назвемо його так, це подія позитивна, історична. Так, тут є певна різниця в тому, що там на Сході, на Півдні дещо менше схвалення цієї історичної події, але так чи інакше воно переважає, тому що ще якщо от згадати результати по цьому ж самому запитанню у 2020 році, то тут ми бачили, що от так, якщо подивитись на усереднену температуру по лікарні, то ніби переважало схвалення, але от була близько третини людей, які от ностальгували, да, за цим Радянським Союзом. Але навіть проблема була скоріше не в тому, а не в середній температурі по лікарні, от в цій третині, а в тому, що якщо подивитись на регіони, то ми бачили діаметрально протилежні погляди людей, які мешкали на півдні та на сході нашої країни, і погляди людей, які жили в західних регіонах та в центральних регіонах нашої країни. Тобто в цілому бачимо, що суспільство приходить до певного консенсусу щодо того, як ми пам'ятаємо, які ми судження виносимо щодо нашого минулого. Знову ж таки, якщо в віковому розподілі це дивитися, то серед старшого покоління такі настрої трошечки більш виражені, але навіть вони тут не переважають навіть серед найстаршої категорії. Отож, якщо осмислювати взагалі вже 32 роки незалежній Україні, буде через декілька, післязавтра буквально, так, то якщо говорити про те, от згадувати минуле і які спогади, умовно кажучи, переважають? Позитивні, негативні, чого було більше? Чи позитивного, чи негативного, або і того так порівну. Та? І, в принципі, цьогорічні результати показують, що десь по 40% приблизно однакові частки вважають, що протягом історії України, уже незалежної, було або більше позитивного, або от скільки позитивного, стільки і негативного. Негатив, от переважає негатив, да, лише для 12%. І, в принципі, в регіональному розподілі, знову ж таки, видно, що немає такого регіону, де ситуація сильно відрізнялася б від середнього. І тут цікаво порівняти це, знову ж таки, з ретроспективою та в динаміці подивитись на цю ситуацію, тому що отакі більш позитивні оцінки минулого, вони почали домінувати тільки зараз, ще буквально пару років тому було от там 29% говорили, що більше негативного було за роки незалежності України, і 18%, що більше позитивного. Та? Тобто оця опція, що у нас більше позитивного було за ці 30 років, уже більше, ніж 30, це була, ну, така не сильно популярна опція. І мені здається, що зараз, знову ж таки, це пов'язано з зростанням цінності держави, цінності мати свою власну незалежну державу на тлі екзистенційної загрози для нашої держави, для нашого народу. І тому це сприяє і переосмисленню минулого. Та? Тобто те, що до чого раніше можна було ставитися з прискіпуванням, зараз сприймається, напевно, як те, що це наше, і яке б воно не було, воно наше. Так? Це наше минуле, наша держава. В зв'язку з цим, да, збільшується частка позитивів. І ці от спогади, там, вони ж ще в 21-му році згадували там попередні 30 років, зараз ми згадуємо попередні там 32 роки, але ну,
історичний період, грубо кажучи, один і той же. Але і в ретроспективі ми наше минуле на тлі повномасштабної війни осмислюємо по-іншому. Знову ж таки, традиційне питання, яке ми ставили в наших опитуваннях, присвячених Дню Незалежності України, якби референдум, от який був у грудні 90-го року, відбувався сьогодні, то як би ви на ньому проголосували? І чесно скажу, що коли ми ставили це запитання, ми так довго думали, чи варто це робити, і чи не буде, чи не викличе це якоїсь гострої реакції від частини наших громадян, які відповідатимуть на це запитання, ну, в тому сенсі, що ви взагалі, що ви пропонуєте, так? Ніби це якась дуже базова цінність. Як можна тепер уже взагалі думати про те, щоб бути проти та незалежності своєї держави, яка зараз бореться за своє існування? І результати ми отримали такі, що за проголосували 82%, проти лише близько 3%. І от у нас є близько 15% ще тих, які от або не визначилися з цим запитанням, або не брали би участі в референдумі. І от якщо тим паче зробити, як от змоделювати результати виборів, да, от результати що виборів, що референдумів, вони ж визначаються ці відсотки від тих, хто там прийшов і дав якусь відповідь, так? То результат сильно перевалить сильно за 90. Але в цілому... Особливо я хочу звернутися до журналістів, що це не означає, що 82 проголосували, да, що насправді результат на референдумі був би вищим. Так. І ну, ми знаємо, що проголосували на референдумі 90% українців за незалежність. Тобто, якщо ми да, віднімемо тих, хто не піде, поїде на дачу і все таке, то тоді дійсно результат буде набагато більше. Більше 90%. Да, але у мене особисто це викликає, знову ж таки, певну, напевно, стурбованість, попри загалом позитивний результат, тому що ну, ми маємо там, близько 20%, які не визначилися. Так? Тобто це п'ята частина, це якщо вишукувати так 5 людей, то це кожен п'ятий. Чому так, можливо, наші колеги, можливо, пан Андрій запропонує якесь розуміння, чому це відбувається, з ідеологічних мотивів чи ще з якихось інших. І якщо подивитися на це ж питання знову ж таки в динаміці, то динаміка позитивно зростає, якщо ще в 2000-х роках було от близько половини тільки тих, хто рішуче сказав би, що прийшов би і підтримав би незалежність України. Після російської агресії в 2014 році ці показники зросли до близько 65-70, то зараз, як ми бачимо, це вже більше 80, та? Тобто це зростає. Але все одно от є якась частина тих, хто чомусь там не має відповіді на це доволі базове таке ціннісне питання. Тобто це ж дуже, дуже базові речі, ти свою державу взагалі її існування підтримуєш чи ні. Окей, і наостанок з приводу того, чи люди пишаються тим, що вони українці. І знову ж таки, абсолютна більшість. Так, і ці показники зростають протягом незалежності України. Якщо подивитися знову ж таки на початок там, 2000-х років, то лише близько 40% могли сказати, що вони пишаються тим, що вони українці. Потім знову ж таки, після російської агресії і зростання загрози для держави, ці показники істотно зросли до 60-70 подекуди. Зараз показники гордості українців, це те, що ми, власне, українці за своє громадянство, досягнули піку, так би мовити, за всю історію нашої держави. Далі, наступний блок ми би хотіли присвятити питанням ідентичності, так, символам. І один із таких символів сувів та у державній політиці, можна сказати, історичної пам'яті, в тому числі, це ініціатива щодо демонтажу герба Радянського Союзу зі щита на монументі «Батьківщина-мати», заміни його на український тризуб. Дискусії щодо цього були вже давним-давно, різні були аргументи. Тут, можливо, пан Володимир нам розповість про історію цього питання, чи це можливо було раніше, наскільки це питання було взагалі на порядку денному. І в нашому опитуванні, так, тут не показано, але ми спочатку запитали, чи люди взагалі щось про це чули, і 83% сказали, що так і да, чули. Тобто це, в принципі, питання, яке зараз на слуху, попри те, що є дискусії там, щодо його там, доречності, хто ж каже, що доречно, недоречно, ну, зараз ми розглянемо, що люди про це думають. В цілому, як бачимо, більшістю українського суспільства це було сприйнято позитивно, причому та практично в усіх регіонах. 67% за, там близько 16% проти, і там інші або байдуже, або не відповіли.
І далі ми вирішили протестувати деякі судження, інтерпретації цієї події, ну, тому що всі ми живі люди, там сидимо в соцмережах, беремо участь в якихось обговореннях, і ми помітили, що є ніби як два аргументи. Один з яких говорить, що це важливо зараз зробити, тому що рішення це давно назріло, це важлива символічна подія, яка буде символізувати боротьбу України за свою свободу і розрив з цим радянським минулим. Інша точка зору, що зараз у нас є значно більш нагальні потреби, які полягають в тому, що сили оборони України мають бути забезпечені всім необхідним, для цього мають бути залучені всі наявні ресурси – державні, волонтерські, бізнесу і так далі. І насправді, що ми побачили? От ствердженням, що це важлива символічна подія, яке і Міністерство культури та інформаційної політики використовувало при обґрунтуванні, чому це потрібно робити, з цим твердженням більшість українців погоджуються, знову ж таки, в усіх, незалежно від регіону. Але і з другим твердженням про те, що зробити це можна було би і пізніше, наприклад, після війни, а зараз було би доречніше спрямувати ці кошти на допомогу армії і людям, які постраждали від війни, також люди з цим погоджуються. Тобто ніби не виникає якоїсь, в громадській думці не виникає суперечності щодо одного або іншого. Люди погоджуються з обидвома цими аргументами, так? Хоча, ну, в житті ми розуміємо, що ці аргументи потрібно зважувати при прийнятті рішення. Ми не можемо і зробити, і не зробити водночас. Але, як бачимо, так, на загал рішення було сприйняте позитивно, і, можливо, добре, що в цьому питанні нарешті буде поставлена крапка, хоча, можливо, пан Олександр, от нам буде цікава ваша думка, як військового, чи ви вважаєте, з яким твердженням із цих ви погоджуєтесь. І наступний блок запитань вже фінальний з приводу того, що шлях до перемоги. Так, чи готові українці взагалі до будь-яких компромісів з агресором задля того, аби припинити війну, або Україна має боротися до перемоги. Власне, ми запропонували, спочатку ми деякі з цих тверджень, там, можливих компромісів, так, ми протестували в нашому попередньому опитуванні, де з нашими колегами з громадянської мережі «Опора», які показали, що територіальні поступки є абсолютно неприйнятною, абсолютно неприйнятним рішенням, да, для українців, як, в принципі, відмова від майбутнього членства в НАТО. Ну, Білгородом, я думаю, більше українців були б готові поступитися, так? Але це наше опитування, і тут ми доповнили цей перелік, так, які ж там ще можливі компроміси, на що можна піти. Ну, ми пам'ятаємо, що там Путін колись тряс цією бумажкою про, з виписаними цими фантастичними цифрами про скорочення Збройних сил в мирний час, які там нібито колись в Стамбулі обговорювалися. Ну, прийнятно це лише для 13% українців. Які там ще можуть бути поступки? Наприклад, росіяни ж розповідають про, значить, те, що тут мова їхня утискається, чи на декомунізацію жалюються. Значить, і що обидві опції, або надання їхній мові якогось офіційного статусу в Україні, або відмовити, значить, політики декомунізації, знову ж таки, це все неприйнятно для наших громадян. Тобто, ми от в нашому попередньому опитуванні мали таку цифру, яка викликала певний, ну, не то, щоб резонанс, просто її не сильно правильно протрактували. Там було запитання про, значить, два альтернативних судження. Одне з яких звучало таким чином, що я хочу, аби ця війна закінчилася якомога швидше будь-якою ціною. І тоді його з цим судженням погодилося 30%, що нібито складає враження про те, що, ну, у нас третина населення, які там готові йти на поступки, аби війна закінчилась. І от насправді оці результати показують, що як в тому опитуванні, так і в цьому, да, що коли це скоріше такий емоційний порив людей, але коли ми говоримо про якісь конкретні поступки державними інтересами, абсолютно більшість людей з ними не погоджується. Тобто, так. Я хотів просто до цього додати, Сергій згадав ці опитування, це було опитування, яке ми робили для «Опори» нещодавно, і дійсно там пролунала цифра в 30%, але коли ми запитували людей, а на що ж конкретно ви готові погодитися, да? І ця цифра різко падала до скільки там, 6%, 8%. Але що цікаво, що ті, хто хотіли побачити 30%, розказати, що українці втомилися від війни, що вони хочуть йти на поступки Росії, вони цю тезу почали розкручувати. Причому я хочу зараз конкретно показати пальцями, бо це була програма «Настоящее время», яка є проєктом «Радіо Свободи», яке фінансується за американські гроші. І от там от запросили експерта, який, ну, досить відомий був до 22-го року своїми проросійськими поглядами, українець. І він, який живе в Америці.
І він розповідав, що да, українці втомилися від війни, значить, що хочуть йти на поступки, що тенденція очевидна і так далі. Тобто ми бачимо, наскільки... Я не думаю, що це було зроблено цим настоящим временем спеціально, що, але просто не дочитують до кінця. У них є в голові якась концепція, і вони її засилають. В результаті вийшло не настоящее время. Вибачте. Так, тобто ми завжди прагнемо до того, аби наші дослідження допомагали нашій державі, а не шкодили. Все одно перекрутиться. Хто в тому перекрутиться? Окей, так. І в регіональному розподілі ми знову ж таки бачимо, що більшість регіонів неприйнятими сприймають будь-які поступки, хоча от там у східному регіоні, зокрема, трошечки більше там готовність чимось поступатися, але все одно вона не переважає. Ну і знову ж таки, там у нас було ще одне запитання, яке ми тут окремо не висвітлювали. Загалом думка людей щодо можливості компромісів з агресором. Значить, там близько 8% сказали, що заради миру варто йти на будь-який компроміс, але от подивіться, що навіть серед оцих 8%, які кажуть, що от будь-які компроміси, да, далеко не для всіх є прийнятним поступатися чи то членством НАТО, чи то давати, значить, цій мові російській якийсь офіційний статус. Да. Територіальні поступки, тим паче, тут графіка з цього приводу немає, але в прес-релізі, там сторінка 19, там видно, що, значить, із тих, хто, це ж знову ж таки, говорить, що заради миру варто йти на будь-які компроміси, лише для чверті є припустимими територіальні поступки. Це, значить, 8% поділити на 4, 2%. Та, оце реальна готовність поступати з територіями. Хоча, знову ж таки, Білгородам, напевно, більше було б готовності поступатися. І це добре. Це чудово. Хороші жарти. Ні, це дуже сильно відкидає ці от аргументи щодо того, от коли іноземні журналісти часто питають, а от дивіться, там хтось щось ляпнув на предмет того, щоб поступитися частиною території в обмін на членство в НАТО, наприклад. Що ви з цього приводу кажете? І можна апелювати, по-перше, до того, що позиція вищого військово-політичного керівництва України є однозначною, а по-друге, позиція українського суспільства також з цього приводу є однозначною. Тому немає що обговорювати. Вирішальним є друга. Я кажу, що вирішальним є друга позиція нашого населення. Тому що ми пам'ятаємо, коли до 22-го року хотіли там іти на якісь там поступки на Сході, то якраз позиція, громадська думка і експертна думка, вона якраз змусила змінити цю позицію. Так, і наостанок декілька запитань про, знову ж таки, тези, які подекуди лунають в медійному просторі, і не тільки українському, але і в різних там дискусіях за кордоном. Чи погоджуєтесь ви з твердженням, що Захід суттєво знизить підтримку України, якщо протягом декількох найближчих місяців Україна не досягне суттєвих успіхів на полі бою? Не погоджуються з цим, знову ж таки, відносна більшість, але є там близько третини громадян, які от на яких подіяв та цей меседж, люди підозрюють, що партнери наші не будуть стійкими настільки, наскільки вони обіцяють. Тут, напевно, було би цікаво думку пана Михайла почути, чи є дійсно якісь загрози для того, щоб наші партнери знижували підтримку протягом найближчого часу і що на це впливатиме. І останнє питання, яке навіяне, ну, по-перше, терористичними актами росіян, які вони здійснюють протягом всієї війни, але і останнім часом вони це інтенсифікували, удари по Сумах, по Чернігову, по Кривому Рогу, коли, ну, просто по житлових будинках гатять ракетами, це призводить до цивільних жертв. Що потрібно робити в цьому сенсі? Ну, також це якоюсь мірою навіяно фільмом «Опенгеймер», хто його бачив, там також мова йшла про створення та ядерної зброї для того, аби нанести таких жертв супротивнику, за яких він буде сприймати як недоцільний там подальший спротив. Так? Можливо, якусь подібну логіку і росіяни переслідують. І загалом, відносно більшість наших громадян вважає, що в такому випадку, якщо росіяни продовжуватимуть це робити, то Україна має продовжувати боротися, 42%. А близько 21% вважають, що треба якимось чином заморожувати конфлікт, але важливо, що не робити поступок росіянам. Так? І близько 23%, лише близько чверті, вважають, що в такому випадку треба починати йти на якісь там переговори. На цьому основні результати наші такі. Дякую вам за увагу, перепрошую, що так.
Дякую, Сергію. Я хотів додати, що у нас в одному з попередніх опитувань було таке провокаційне питання: а що робити, якщо робити нашому керівництву, якщо країни НАТО зменшать нам підтримку або зовсім її припинять? І більшість людей казали, що не йти на переговори з Росією, продовжувати боротьбу, в крайньому випадку, можливий заморожений конфлікт, але ні в якому разі не підписувати ніяких домовленостей з Росією. Дякую, я зараз передаю слово пану Андрію. Трохи забагато соціології. Ні, соціології не буває забагато, тому що там можна знайти багато всього цікавого, причому протилежно, діаметрально протилежно. Але багато соціології на початку, але у нас є час, далі буде цікава дискусія, я вам це обіцяю. Пане Андрій. Іншу? Дякую. Ну, мабуть, почну спочатку з... А можна? Хоч якусь от першу там. Чи розвиваються події в правильному чи неправильному напрямі? І взагалі багато є індикаторів різних, не лише в цьому дослідженні, включаючи довіру до органів влади, оцінки майбутнього, причому не тільки напрямок розвитку подій, які свідчать про значне підвищення, ну, надзвичайно значне підвищення оптимізму суспільного серед українців. І пан Сергій сказав, що я погоджуюся з цим висновком, що на тлі екзистенційної загрози, ну, це як, скажімо так, реакція суспільного організму у громадян зростає, там рівень підтримки держави і всього. Але тут, на мою думку, є ще один дуже важливий чинник, звідки цей оптимізм береться. Справа в тому, що якщо розглядати от історію незалежної України об'єктивно, намагаючись не, скажімо так, не свої власні чи досягнення окремих політиків, а досягнення держави, то насправді особливих досягнень України не було. Україна, як була найбіднішою державою Європи, починаючи з, скажімо так, як мінімум з 93-го року, більше того, тоді були бідніші Албанія і Молдова, а зараз вона найбідніша, ну, скажімо, перед початком війни Україна була найбіднішою як за макроекономічними показниками, ну, на душу населення в перерахунку, так і за доходами громадян. Якщо говорити про рівень демократії, так, це була не Білорусі, не Росія, але, знову ж таки, якщо порівнювати з Європою, з якою ми абсолютно справедливо, мені здається, намагаємося себе порівнювати, ну, намагаємося, а порівнюємо, то рівень демократії був, скажімо так, серед найнижчих. Якщо говорити про розвиток там якоїсь інфраструктури, ну, це, вибачте, взагалі жах, і це всі знають, в багатьох, не в Києві, але по території України. Ну, одним словом, куди місце в світі, скажімо так, авторитет України теж був так собі. І тут, так, це війна, це надзвичайно... Пане Андрію, я перепрошую, це ви зараз сказали свою точку зору, чи якби уявлення інше? Це і моя точка зору, тому що насправді... Бо якщо це ваша точка зору, я вам буду категорично заперечувати, але якщо це уявлення інше, я з цим погоджуюсь. Заперечуйте. Добре. От, хоча і інші, мені здається, що так, в усякому разі багато опитувань, які ми проводили, вони показували, що громадяни до от цих, як мінімум до 2014 року, вони не бачили особливих досягнень України і вважали їм, більшість вважала імідж України швидше, ну, таким негативним. І от те, що ніхто не очікував, скажімо, опір України
російській агресії, це виявилося дійсно першим великим успіхом України, об'єктивним успіхом, який важко кому-небудь заперечувати. Хоча залишається питання, що називати успіхом, але його ніхто не задає, тому що всі без винятку очікували, що друга армія світу розправиться з бідною країною, яка в 3-4 рази менше за населенням і в якийсь безліч разів менше за територією, без проблем. І тут Україна продемонструвала те, що вона може бути успішною державою, те, що вона не є Росією, да, до речі, ще один момент, що багато західних, ну, взагалі багато, велика частина світу сприймала Україну як лише частину Росії. І якщо говорити чесно, то коли ми говоримо про нерозуміння і непідтримку або слабу підтримку України з боку глобального півдня, то треба розрізняти там Китаю, якого взагалі скрізь свої інтереси, і він тільки лише з них виходить. Але якщо говорити про багато країн там Латинської Америки чи Африки, то вони і досі мало відрізняють, скажімо, тобто вважають Україну як частину колишнього Радянського Союзу, відповідно, частину Росії, тому вони не дуже розуміють, навколо чого відбувається цей конфлікт. І от саме такий успіх, безумовний успіх, мені здається, є однією, додатковою, тобто немає однієї причини цього оптимізму, але однією з причин цього оптимізму є саме такий об'єктивний успіх, який демонструє Україна зараз. Причому це мова йде і про ситуацію з обороною України, тобто безпосередньо на фронті, і ситуація, знову ж таки, чому при проблемах економічних, які начебто видні, знову ж таки, очікування від проблем економічних, коли зруйнована або знаходиться в окупації, я думаю, не менше третини, а може й половина економіки, очікування були надзвичайно погані. Україна, звичайно, завдяки західним партнерам, але і в економічному сенсі також демонструє певні успіхи. Тому мені здається, що от такий успіх, який є, скажімо так, досить новим для українців і став причиною цього, однією з причин цього оптимізму. Далі, щодо ставлення до розпаду Радянського Союзу, тут, крім того, що цей Радянський Союз напав на нас, і тому що Росія не лише в мультфільмі про Сімпсонів заявила, що вона є Радянським Союзом, звичайно, не може не змінити ставлення до цього, хоча, скажімо так, протягом всього часу незалежності спостерігалася ситуація, коли молоді люди більш, скажімо так, критично ставилися до Радянського Союзу, ніж люди старшого покоління. А коли у вибірку почали потрапляти громадяни, які народилися вже за часів незалежності, то цей розрив ставав ще більше, тому з одного боку, навіть ті, хто десь, можливо, ностальгував за Радянським Союзом, вони, скажімо так, зараз не можуть позитивно до нього ставитися під ракетами, якими цей Радянський Союз обстрілює. З іншого боку, це був природній процес, коли все більше людей, які пам'ятають Радянський Союз і можуть ностальгувати за ним, вони відходять, а все більше людей, які його не пам'ятають, вони ставляться досить критично. От. І, до речі, це я пропущу. Відмінність дуже важлива українського і російського, між українським та російським і білоруським суспільствами в тому, що в Росії і Білорусі серед молодих людей насправді дуже багато позитивного ставлення до Радянського Союзу.
в той час, як саме молоді люди в Україні, ну, як я вже казав, навіть до війни, до Радянського Союзу ставилися переважно негативно. Ну і також, знову ж таки, невелике доповнення щодо того, щодо відповідей на питання, чи за роки існування Незалежної України було більше позитивного чи негативного. Тут слід сказати, що не лише от ставлення поточного моменту змінилося, якщо говорити про динаміку, але і все-таки часу, який існує ця Незалежна Україна, було все більше, ставало все більше і більше, і знову ж таки, ну, мабуть, об'єктивно найбільш негативними часами були, скажімо, 90-ті роки, коли ми пам'ятаємо, ну, хто пам'ятає, що іноді за тиждень на курсі долара домальовувався просто ззаду нуль, і зарплату намагалися просто як у Ремарка потратити сьогодні, бо завтра це було менше грошей. А в той же час вага цих подій, вона стає в історії України все менше і менше, тому що одна справа, коли три роки в 10-річній історії, інша справа, коли три роки в 30-річній історії. І, скажімо так, відбувається все більше історій успіху. От. Далі було от навіть питання до мене, чому 20%, да, це вже мова йде про те, що якби референдум щодо проголошення державної незалежності відбувався сьогодні, чому 20% не підтримали, ну, тобто не проголосували б проти, але не проголосували б і за, так? Тут, ну, по-перше, я вважаю, що це ознака демократичних суспільств, коли немає 100% підтримки будь-якого рішення і будь-якої людини, там, політика. І Україна, до речі, це наші інші дослідження, нещодавні, в тому числі, показують, що демократичні цінності, цінності свободи, вони є, ну, абсолютно визначальними, серед визначальних для України, для українців. От, тому я вважаю, що це з одного боку нормально, з іншого боку, як би нам не здавалося, що всі зацікавлені там в існуванні держави, що всі сидять в соцмережах і обговорюють політичні питання чи навіть хід війни, насправді ж ми знаємо, що це не так, оскільки це опитування репрезентативне для всього населення України. Ну, правда полягає в тому, що значна частина людей, вона, ну, є такі люди, які не цікавляться нічим. Є такі люди, ну, і це правда, які не просто підтримують ворога, і те, що теж СБУ регулярно, скажімо так, знаходить людей і затримує, які, ну, просто вони самі, знаходячись на цій території, вони, да, допомагають ворогу, вони наводять ракети. Тому з одного, ну, тобто під час війни це, ну, дійсно здається дуже поганою ознакою, хоча якщо, ну, в мирний час, скажімо так, наявність альтернативних думок, якими б, скажімо так, дивними вони не вважалися, це ознака саме демократичного суспільства, на мою думку. От. І, ну, власне, по заміні герба СРСР на монументі Батьківщини, на щиті монумента Батьківщина мати на український тризуб. Тут я насправді не бачу якогось протиріччя у відповіді. Тобто в цілому суспільство це приймає. Щодо того, чи можна було б це зробити пізніше, бо зараз дійсно є потреба в грошах на оборону, на допомогу людям, які втратили житло, там, переселенцям. Тут, ну,
Я не думаю, що хтось із респондентів це артикулював, хоча думаю, що приблизно така була і реакція їх, тобто, ну, не усвідомлена навіть. З одного боку, якщо брати ідеальну якусь картину, дійсно, потрібно всі наявні вільні гроші спрямовувати на оборону, на допомогу армії, на закупівлю озброєнь, але... Якщо брати реальну картину, яку ми маємо, коли, вибачте, наскільки я розумію, це не лише в Києві, ну, я просто як киянин, який їздить по вулицях цього міста, бачу, що перекладається асфальт на такій кількості вулиць, і великих, і маленьких, як не було ніколи за мирних часів. На тлі цього, мабуть, виникає думка, що витрата якихось коштів і зусиль на дійсно символічний такий акт, як заміна герба СРСР на тризуб, і не виглядає якоюсь марною чи невчасною тратою коштів. Тепер щодо ставлення до переговорів з Росією і поступок Росії. Я думаю, що більшість людей, більшість українців, знову ж таки, частково це підтверджується нашими попередніми дослідженнями, частково, мені здається, що це така думка, вони розуміють, що це насправді не війна там за Крим, не війна за південні області. Тобто з точки зору Росії це війна на знищення України і українців, просто на знищення. І знову ж таки Росія показує навіть в короткостроковій перспективі, починаючи з 14-го року, що для неї, звичайно, було б краще знищити Україну просто зразу. Але якщо це не вдається, вона готова робити це поступово. І знову ж таки, 14-й рік і продовження в 22-му році, мені здається, багатьох людей, українців, навчили, що будь-які поступки Росії, вони призведуть до того, що, власне, потім буде ще гірше. І саме тому більшість людей не готові на поступки, тому що, ну, в усвідомленні багатьох громадян ті втрати, навіть, ну, дійсно надзвичайно просто жахливі втрати, які несе Україна зараз, вони все одно, якщо спротив продовжуватиметься, будуть меншими, ніж втрати, якщо здатися Росії. Навіть будь-яка заморозка конфлікту, мені здається, в Україні дуже мало людей є, які не розуміють, що будь-яка заморозка конфлікту буде використана Росією лише для того, щоб піднаробити більше озброєнь, там піднаражати більше людей, можливо, там північних корейців залучити до цього, і знову піти в атаку на Україну, коли Росія буде сильніша, ніж вона зараз, після того, як, скажімо, вона дуже серйозно виснажилась. І мені здається, що саме розуміння цієї війни, як не війни от лише поточного моменту, а війни за існування України, і, ну, не те, що примушує, а схиляє українців до того, що вони не згодні на поступки, вони просто передбачають, чим це може закінчитися. Ну і, мабуть... Да, дуже, дуже дякую. Я все-таки не можу не відреагувати, постараюся дуже, дуже швидко. Значить, дійсно, якщо ми беремо про уявлення, скажімо, в світі або навіть нашого населення, що відбувалося в Україні там до 2014 року, бо навіть до інвазії, тут багато всього критичного, і, але я хотів би все-таки тут сказати і як політолог, так, тому що безумовно були дуже важливі позитивні моменти, а з соціологічної точки зору, те, що ми бачимо зараз, от після 24 лютого,
22-го року. Насправді ж ці тренди, вони ж виникли не зараз, да? Вони ж глибинно починалися раніше, вони ж починалися, скажімо, навіть з 90-91 рік. Це формування політичної нації, це формування компромісів. І тому насправді, як політолог, тобто є різниця, як відчуває громадянин, як грань, як громадянин відчуває, ох ти Господи, значить грошей стає все менше і менше в кишенях, так? Але це теж не зовсім так, так? Ну, після 14-го року насправді було там, почалося там економічне відновлення, і за часів Кучми було економічне відновлення. Але з політологічної точки зору, мир в країні, у нас не було етнічних конфліктів порівняно з країнами навколо. У нас почала формуватися політична нація, яка продемонструвалася в 4-му і в 14-му роках. Вибори, демократія, сила опозиції, свобода преси, відносна, да? Але тим не менше, Україна в 2006 році була після помаранчевої революції єдиною країною за методикою Freedom House, яка була визнана вільною на пострадянському просторі. І головне, оці от баланси сил, які були в Україні, да? Тобто неможливість нав'язати авторитарну модель, що завжди натикалася на спротив опозиції і на Майдани. От. Ну, тому я вважаю, як політолог, у нас було насправді дуже багато досягнень. Інша річ, як це в психології, скажімо, там, респонденців, або в психології, значить, того самого тих людей на Заході, які намагалися знайти більше мінусів, ніж плюсів. Тоді ви мене трошки не так зрозуміли, чи я трошки не так сказав. Я не сказав, що у нас не було внутрішніх досягнень. Я сказав, що у нас не було успіхів на Європі порівняно з країнами Європи, дійсно помітних успіхів. Тому що дійсно ми можемо розцінювати, і мабуть це так і було, на пострадянському просторі Україна, крім економіки, мабуть в усьому іншому була дійсно, на мою думку, та я думаю і на думку, до речі, багатьох громадян, найбільш успішною країною, ну крім країн Балтії. Так. От, але може в тому, може саме через цей успіх більшістю, ну ніхто, погодьтеся, ніхто не порівнював себе з Казахстаном чи навіть з Молдовою. Да? Всі намагалися порівняти з Європою, всі намагалися, і на мою думку, справедливо порівняти себе з Польщею, з якою ми в 90-х роках приблизно знаходилися на одному рівні. Це згоден, і от на рівні Європи успіхів до цього, на мою думку, і на думку, я думаю, громадян не було. Ну, знову ж таки, можна поговорити про Боснію там і так далі. Да? Ну, ладно, Бог з ним, це вже так. Така штука. Зараз я хочу надати слово пану Олександру Положинському. Так, і якщо можна на початку пожартувати, що пан Олександр, мабуть, не пам'ятає, як він колись мене запрошував співати разом з Тартаком, але ми не домовилися. Значить, я розкажу цю історію, бо група Тартак виступала на конвокації в Києво-Могилянській академії. Ну, вже на певному етапі, значить, пан Олександр зі сцени сказав, а хто хоче з нами поспівати? Просимо на сцену. Я виходжу на сцену, і пан Олександр каже, ну що будемо співати? Я кажу, ну що, ну Бітлз поспіваємо. Він каже, ні, співати тільки пісні Тартака. Так що ми тоді не домовилися. От. Але зараз пан Олександр, крім пан Олександр і лауреат премії імені Стуса, і військослужбовець 47-й ОМБР МАГУ Збройних сил України. Будь ласка, ваші міркування. Але я думаю, що ви можете вийти безумовно і за межі нашого опитування, бо все, що відбувається на фронті, все, що пов'язано з фронтом, з відчуттям наших військовослужбовців, це нас турбує безумовно. Правду кажучи, я не зовсім розумію, чому мене сюди запросили, ну, можливо, власне, завдяки тому, що я людина там певною мірою публічна і зараз є військовослужбовцем Збройних сил. Але, знову ж таки, я той військовослужбовець, який переважно перебуває в тилу. Я на фронті був там всього днів 10, може 2 тижні, і це було ще минулого літа, і в не дуже небезпечному на той час місці. От, тому про фронт я мало що зможу розповісти. Що стосується питання доцільності заміни герба Радянського Союзу на тризуб на щиті відомого монумента, то
Мені здається, що відповідь уже правильно прозвучала, що щось мені на вухо сідає, що на фоні тих не зовсім зрозумілих витрат, які ми бачимо по всій країні, коли ремонтується те, що не обов'язково і мало би вже зараз ремонтуватися, як, наприклад, тут за вікнами бруківка нещодавно мінялася, чи там якісь стадіони будують, ремонтують будівлі, які ще цілком нормально стоять і не потребують нагального втручання, то на фоні таких не зовсім зрозумілих суспільству витрат заміна символіки на такому помітному місці, я вважаю, не найгірший варіант витрат. Що стосується мого бачення втоми від війни, мені здається, що зараз це питання є з усіх озвучених тут, для мене є найбільш зрозумілим і актуальним. То, на мою думку, знову ж таки, я не маю жодного права представляти думку всіх військовослужбовців, тим більше, що військовослужбовці – це не якась суцільна маса, це велика кількість індивідумів, і в кожного, звісно, є своя точка зору стосовно усіх питань. Так от, на мою точку зору, втома від війни зараз повинна виражатися тільки в одному – в тому, що ми, втомившись від війни, хочемо якомога швидше її закінчити. А закінчити війну, звісно, ми можемо лише перемогою, і тому наша втома від війни цілком логічно має спонукати нас до того, щоб докладати ще більше зусиль для того, щоб цю перемогу наблизити максимально. І для цього, зрозуміло, потрібно і вкладати якомога більше ресурсів, і якомога більше залучатися самим. В будь-якому прояві, в якому кожен з нас може бути корисним справі перемоги, ми маємо максимально долучатися, відчуваючи втому від війни, для того, щоб її якомога швидше закінчити. Знову ж таки, якщо постає питання, як довго ця війна триватиме, я думаю, що жоден експерт, в тому числі з вищих ланок військового керівництва України, не зможе вам сказати точно. І з огляду на це, знаючи силу нашого ворога, ми можемо припустити і те, що війна має всі шанси затягнутися. Якщо війна затягується, то знову ж таки це потребує ще збільшення наших зусиль. І знову ж таки постає питання, а що робити з тими військовослужбовцями, які перебувають на фронті в Збройних силах вже на даний момент півтора роки, а це ще може затягнутися. І чи не буде справедливим те, що дати можливість цим людям відпочити, а на їх місце запросити, мобілізувати інших людей. Я думаю, що ми таких питань не повинні уникати в нашому суспільстві, тому що це питання актуальне як для тих людей, які перебувають в лавах Збройних сил України, які перебувають на фронті, які, як ніхто, мабуть, відчувають оцю втому від війни. Разом з тим, це стосується і людей цивільних, тому що за таких обставин кожен цивільний повинен поставити собі питання, а наскільки я готовий от таким чином долучитися до наближення нашої перемоги, того, щоб замінити чи доповнити тих людей, які перебувають в лавах Збройних сил і безпосередньо на фронті. Знову ж таки, про потреби військових, якщо говорити, то я думаю, що не здивую нікого і не скажу нічого нового, але перепрошую за ці банальності, які мені можуть здатися, принаймні. Я впевнений, що багато людей або уникає відповіді на ці питання, або просто не хоче дивитися в той бік. Я думаю, що військовим хочеться цілком зрозумілих речей. Ну, забезпечення, щоб все, що потрібно їм для їхньої діяльності, у них було. Яким чином це відбуватися, знаємо всі шляхи. Це і державне забезпечення, і волонтерське забезпечення, без якого поки що військові, на жаль, не справляються. Разом з тим, не тільки в забезпеченні питання. Питання в ставленні до військових. Військові хочуть поважного ставлення до себе. І з боку командирів, і з боку держави, і з боку суспільства, і з боку кожного пересічного громадянина. Військові хочуть справедливості, військові хочуть знати, що в випадку, якщо з ними щось станеться, важке поранення чи загибель, що держава потурбується про них,
держава потурбується про їх рідних, і з боку суспільства також буде відповідне ставлення, ставлення вдячності, поваги, піклування. І так само військовим хочеться відповідальності, щоб відповідальність за перемогу лежала не лише на їхніх плечах, а на плечах всіх людей, які ототожнюють себе з Україною, на плечах всіх громадян, в кого цей рівень відповідальності може бути вищим через те, що він перебуває на якійсь певній посаді, в когось трошки меншим, але це не значить, що хтось має лишитися взагалі безвідповідальним у питанні досягнення нашої перемоги і як результат закінчення війни, від якої ми всі втомилися. О, ну, от такі речі я сказав. Можливо, є якісь да. Пане Олександре, я насамперед був дуже вражений вашою такою скромністю, що ви сказали. Ну, по-перше, ви сказали, що я не герой, я був там, де, тобто ви герой, але були там 10 днів на фронті. От, що ви тут і що ви це можете коментувати, це не можете коментувати, це якраз підвищує довіру до вас, да? Тому що, на жаль, ми бачимо дуже багато експертів, да, які коментують все на світі. А на жаль, є такі люди, які себе називають експертами і натомість приносять лише шкоду своєму коментарю. Це правда. І да. Мені би точно не хотілося б опинитися в таких. Ні, звичайно. От, по-друге, є люди військові, які правильно сказали, що військові теж люди, да, і їх багато, і коли ти бачиш свою певну ділянку, ти не завжди можеш зрозуміти всю ситуацію, да, яка відбувається на фронті, і тому дуже часто, значить, ти чуєш, що все пропало, все неправильно, значить, і так далі, і це призводить до... І дуже часто ці всі крики мають походження з одного конкретного джерела ворожого. А може несвідомо ворожого, да? Може це власні амбіції можуть бути. Це... Може бути дурість, може бути багато всього іншого, але в будь-якому випадку, коли ми чуємо такий крик, можна шукати одне із джерел, принаймні, такого крику, саме в конкретному напрямку. Добре. Але я хотів би попробувати вам поставити питання, бо ви теж сказали, що недостатність закупівель для військових. Ні, я не казав військових. Такого. Я не казав. Я казав, що військовим потрібно, щоб всього було достатньо. Я не казав, що є якась недостатність. Казали, що треба... Ох, ви дипломат. Я не дипломат, я просто не хочу, щоб мої слова перекручувалися. Окей, добре. Тоді ви сказали, що мають бути покараними ті, хто знищує. Я не казав такого, я казав, кожен має нести відповідальність. Відповідальність. Не приписуйте мені свої слова. Окей, добре. Я не намагаюся вас спровокувати. Я просто, бо я намагаюся завжди знайти баланс між тим, що ми можемо говорити, що ми не можемо говорити, да? Де ми можемо висловлювати критичні зауваження і казати, це не зроблено, це треба зробити, а де ми навпаки маємо якось більш виважено підійти до цього. У нас останнім часом дуже багато в суспільстві таких дискусій, звинувачень. І це показує соціологічні опитування, да? Люди вважають, що є дуже багато зловживань, зокрема в сфері закупівель, в той час, як ми знаємо, що часто це знову ж таки це уявлення людей, вони перебільшені. От, і люди більше довіряють волонтерам, ніж держави, хоча ми розуміємо, що все одно при всіх волонтерських зусиллях, все одно рівень того, що надає держава, воно все одно набагато більше, ніж роблять волонтери. Ну ви ж прекрасно розумієте, як ці уявлення формуються. Ми ж працюємо з суспільством, тут фахівці з соціології, з політології, з процесів, які існують в суспільствах і яким чином ці процеси модеруються в тому числі. Що будь-яке уявлення, воно формується в тому числі, там, і соцмережами, інформаційним простором, одна баба сказала і так далі. Хто реально з тих людей, які оці в собі уявлення формують, хто реально заглиблюється в ці теми, вивчає всі необхідні джерела для того, щоб скласти повноцінну картину. Зазвичай такого не відбувається. Тому ці всі уявлення – це певна умовність, яку легко можна змінити ось так от при правильному застосуванні можливостей і ресурсів керування суспільними процесами. Ось
Так вийде. Знову ж таки, от дивіться, от я скажу, ну, два приклади, давайте, які давайте я вам наведу приклад. Сотник Парасюк виходить на сцену, говорить одну єдину фразу, там, чи там, ну не фразу, там одну промову. І це змінює величезну кількість уявлень про дуже багато що. Оце от вам приклад того, як за один момент все могло змінитися. Це сходить, то воно не тому сходить, що півень заспівав, який завжди вранці співає. Просто два співпадаючих явища, але одне не є причиною іншого. Тобто те, що Парасюк тоді озвучив, він озвучив, отримав нечувану популярність, потім її, як би визнав, сказати таке пристойне слово. Але пан Олександр каже, що... Наче мікрофончик, так? Ну, якщо короткий коментар, так? Ми зараз те, що пан Олександр говорить про модерування і трансформацію суспільних настроїв, навіть соціолог, яка представлена, от перший слайд, де про чи розвиваються події в правильному напрямку, ми бачимо, як починається крива йти вниз. Так, і це результат, в тому числі, з одного боку, і справді певних дій і органів влади, які є критичні, а з другого боку, і певної інформаційної роботи. Так, яка була подібної роботи, яка мала місце і в попередні періоди, так, коли в Україні з'являвся високий рівень надії на краще, а далі він починав працювати, починав знижуватися, і він знижувався не лише тому, що ми робили власні помилки, але й тому, що працювала ворожа пропаганда. І сьогодні знову ж таки наші помилки намагаються використати, посилити, зманіпулювати ними ворожа пропаганда для того, щоб ось цей тренд на зменшення довіри посилювався. Якщо можна, я вас не намагаюся спровокувати. От те, що мене, скажімо, за останні пару днів... Я думаю, у вас це не вийде. Я прийшов підготовку в Збройних силах України. Я вже не так ведуся на провокації, як в ті часи, коли був цивільною людиною. Ну, я ж теж не провокатор. Хто знає? Ёлки-палки, ну я не знаю, треба буде принести з собою всі мої... Ну ви самі розповіли, як ви провокували мене на виконання пісень чужого авторства. Ви сприйняли це як провокацію? Це є провокація. Ви спонукали мене виконувати пісні, автором яких я не є. Що це як не провокація? Ух ти, з такими звинуваченнями я не стикався. Це правда, це не звинувачення. Так, ну я, значить, не стік. Окей. Додам, може ця дискусія буде трошки інша, якщо все-таки сказати, що, по-перше, на зараз немає недовіри до... Тобто високий рівень до держави для України і високий рівень до волонтерських організацій. А найвищий рівень довіри серед громадян взагалі до Збройних сил України. Причому він завжди був найвищий, там, ну, якщо говорити до 2014 року, можливо, з церквою, там десь змагався інколи на першому, інколи на другому місці. Але зараз же рівень довіри до Збройних сил, саме державних структур, да? Тобто більше 90% громадян їм довіряють. І рівень довіри до президента дуже високий. І ті різниці, просто ті різниці там в кілька відсотків, які там може в 10 максимум, між довірою до, скажімо, волонтерських організацій і Міністерства оборони, Міністерство оборони, не Збройних сил, до Міністерства оборони нижчий рівень довіри, ніж до Збройних сил, але знову ж таки більшість громадян України довіряють, тобто більше, абсолютно більшість довіряють Міністерству оборони. Може просто це, ну, не настільки, скажімо так, потрібна тема, тобто за кілька, це ж не вибори, щоб за кілька відсотків сперечатися. Ну. Добре, дякую. Тоді я далі надаю слово. Сергій Шаповалов каже, що так, а у нас буде Михайло Гончар, він же фахівець з енергетики, у нас там
хіба є, значить, питання по енергетиці. Я йому кажу, що Михайло Ганчар, це ж не тільки енергетика, це глобальна безпека. О, так що президент Центру глобалістики, стратегія 21. Будь ласка, пане Михайло. Дякую, пане Олексію, дякую за запрошення взяти участь в презентації ваших досліджень. Вони, як завжди, цікаві своїми питаннями, і відповіді, відповідно, заслуговують на серйозний аналіз і увагу. Я б з чого почав. В принципі, коли ми аналізуємо війну, то потрібно розуміти, що є гарячий фронт цієї війни, театр воєнних дій, а є інший театр воєнних дій, де поле бою, суспільна свідомість, мізки кожного члена соціуму. І ця війна, вона розпочалась значно раніше. Це якби була серйозна підготовка путінського режиму до ураження України. І якби ця війна увінчалась успіхом, то, власне кажучи, не було б 14-го року в тому вигляді, в якому він був. Тобто початок російської агресії проти України. Ну, але, як відомо, Україна не Росія, тому ці кремлівські плани зазнали краху. А отже, були напрацьовані відповідні сценарії і війни, реальної війни на реальному театрі воєнних дій. Якраз питання, яке тут висвітилось, і от те, що і пан Сергій говорив, там, і пан Андрій аналізував, що чому 20% якби не визначились щодо підтримки акту незалежності навіть зараз, через 32 роки. Відповідь, на мій погляд, лежить якраз в площині ось того ментального театру воєнних дій, які ворог системно вів впродовж, по суті, всього періоду існування з 91-го року української держави, а особливо починаючи з 2005 року, з відомої констатації Путіна про найбільшу геополітичну катастрофу – розвал Радянського Союзу. Розвал сам. Саме цей термін вживався. Оскільки малося на увазі, що Радянський Союз розвалили. Він не розпався от внаслідок об'єктивних причин, його розвалили. Ну хто розвалив? Вороги розвалили. Ті вороги, проти яких Росія нинішня бореться і зараз, США, НАТО, мировий імперіалізм, ну і пособники, так би мовити, в особі нацистського режиму в Києві. Тепер згадаємо грудень 21-го року. Як мотивувались і які ультиматуми висувалися з боку путінського режиму до НАТО, до Сполучених Штатів і до України. Це теж пояснює, чому Україна як держава виглядала непривабливо в очах своїх громадян. Тому що інформаційний простір України був заповнений російськими наративами. І зараз значною мірою вони вже не в прямий спосіб, але реінкорпоруються в суспільну свідомість і впливають відповідним чином. І тому бачимо ці відсотки. Ну, окрім того, давайте згадаємо, що в суспільстві є певна кількість ідіотів. Не в психіатричному значенні цього слова, а в первинному значенні, з давньогрецької, по суті, люди, які не беруть участі в громадському житті. Вони свідомо дистанціюються. Відповідно, у них є своя там певна в наших реаліях інформаційного суспільства, інформаційна булька, вони в ній живуть, і десь має місце примітивне бачення, що от, на чому і спрацьовує російська пропаганда. Що от, якби не розвалив Радянський Союз, то все було б мирно, спокійно, і не було б ніяких проблем. І це теж те, що продовжує інерційно впливати і формує ось ці відсотки. Але все ж таки, попри те, що ворог сповідує принцип, як відомо, це принцип давній воєнного мистецтва, війна – шлях хитрощі і обману, як сформулював це Сунь Цзи. Зараз ми би назвали це, і власне в нашій роботі 2017 року, по характеристиках гібридної війни Росії проти України, це названо хибно-цільовим програмуванням. Тобто, в принципі, формується
певна кількість наративів, які повинні бути впроваджені в свідомість, в суспільну свідомість країни жертви, її потенційних чи реальних союзників і друзів, і, власне, спрямовано на те, щоб порушити монолітність суспільства. Опірність фронту визначається монолітністю тилу, себто суспільства. Росія не змогла досягнути своїх успіхів ні в 2014 році, тому що ми знаємо, що проект «Новоросія» передбачав зовсім інші результати, аніж це зрештою вийшло. Окупований Крим і два огризки двох областей Сходу України. Не вийшло і в 22-му році, так як передбачалось цим бліцкригом, покінчити з Україною як з державою. І тому зараз ми бачимо, по суті, активізацію, не тільки спроби активізації на фронті, де ведуться запеклі бойові дії, але і спроби, знову ж таки, впливати на суспільну думку, на індивідуальну позицію кожного українця через відповідні інформаційні спецоперації, вкиди і так далі. Але ваша соціологія, в принципі, як на мене, дуже добре підтверджує ту тезу, що українці, от якраз в частині, коли йдеться мова про те, що має робити політичне військове керівництво України в разі, якщо Росія збільшуватиме ракетні обстріли українських міст, що призведе до збільшення жертв цивільного населення, на тлі ось такої якби тези, яка вкидається про втому від війни там і так далі, на всі ці різні дискусійні питання, там, чи треба міняти бруківку, чи не треба міняти бруківку, треба міняти тризуб, герб радянський на тризуб, чи не треба міняти. Тобто це все те, що має за задумом ворога розхитувати суспільство зсередини, але от відповіді на поставлене вам питання, по суті, можна сформулювати так, і те, що результат по Україні загалом, більшість, 41,5%, не готові йти ні на які поступки, продовжувати війну, незважаючи на що, це означає, що українці не готові йти на ганьбу псевдомиру, тому що це не буде мир, це псевдомир, і обирають боротьбу, продовження боротьби далі за свободу і незалежність. І це важливо, що це прозвучало саме напередодні 24 серпня. І це означає, що опірність суспільства зберігається, попри всі там явища, які ворог намагається ініціювати всередині наших мізків. І, звісно, що коли ми дивимось по відповідям, по результатам відповідей на питання по вимогах до України, якщо Росія їх висуне там в обмін на припинення агресії. І коли ми дивимося, що понад 90% визнають неприйнятним визнання окупованих територій України частиною Росії як умову припинення агресії, про 80% вказують на неприйняття умови скорочення чисельності Збройних сил України у мирний час, і 74% майже ведуть мову про те, що неможливо відмовитись від вступу України до НАТО, це говорить про те, що потенціал опірності в суспільстві зберігається, попри всі зусилля агресора, досягти інших результатів, і попри, так би мовити, намагання продемонструвати там певні успіхи на фронті. Тому це якраз дає підстави для, я думаю, не тільки оптимістичного погляду на майбутнє, хоча це не райдужне майбутнє, найближче принаймні, тому що війна, очевидно, набуде десь кульмінаційного характеру найближчі місяці. І в цьому контексті, звісно, що західна допомога, військово-технічна допомога відіграє важливу, найважливішу роль, по суті. І коли ведеться мова про те, що як довго може зберігатися ця підтримка, відповідь офіційно ми маємо з західних столиць.
стільки, скільки потрібно. Але якраз ми там бачимо більшу втому, аніж тут у нас в Україні. Ну, з одного боку, це зрозуміло, оскільки ракети і бомби падають на позиції наших збройних сил, на наші міста, гинуть військові, цивільні. У них продовжується життя, як зазвичай. Їхній дискомфорт в тому, що вони змушені платити більше за свій комфорт. Тому, звісно, що тут якби цікавий момент. Якраз Росія, вся пропагандистська машина намагається теж закинути разом з різними корисними ідіотами з берегів Потомаку і з європейських столиць ту тезу, що, мовляв, допомога Україні може бути зупинена, тому що всі стомилися від війни. І потрібно шукати. Але насправді, західний політикум, переважній більшість, свої розуміє чудово, що поразка України – це буде і їхня поразка. І не просто якась абстрактна, а доволі конкретна, в кожній конкретно взятій країні. Окрім тому, якби мова дійсно може йти про перегляд якихось програм, їх оптимізацію, але знову ж таки мова навряд чи буде йти про якісь радикальні дії по припиненню допомоги Україні. Так, нас якби продовжують інерційно розглядати як якусь частину євразійського простору. Попри все те, що ми вже якби офіційно кандидат члена Європейського Союзу, наприклад. Але тим не менше, ніхто, особливо в Європі, не хоче отримати на всій довжині східного флангу НАТО Росію у випадку негативного сценарію для України. Тобто це вже, я думаю, той сценарій, який не просто відчули, а зрозуміли. І тому звідси ми бачимо, наприклад, феномен, давайте рік тому назад візьмемо ситуацію з спробами щось вибити від німців з озброєння військової техніки. На все лунала відповідь «Nein». Тепер ми маємо вже і леопарди, і гепарди. Стоїть питання про те, щоб отримати «Тауруси», крилаті ракети далекобійні. Так, громадська думка в країнах Європи міняється не так швидко, як нам би хотілося. Але, як на мене, процес набув там незворотнього характеру. Тобто ось та точка повернення, вона пройдена. І в цьому, в принципі, велика заслуга, власне кажучи, українського суспільства. Тому що якби суспільство не продемонструвало опірності в лютому-березні 22-го року, то, власне кажучи, європейські суспільства прийняли б рішення, навіть такі прагматичні, як вони говорять, і виходити з тих геополітичних реалій, які склалися. Або не склалися. Склалося зовсім по-іншому. Тому нам своє робити на всіх фронтах, на всіх театрах воєнних дій. Головне завдання, виходячи з цих результатів соціального опитування, зараз, на мій погляд, перенести війну на територію ворога. І це, по суті, тоді і створить простір для, не для нав'язування нам якихось псевдомирних переговорів, а для реального переговорного процесу, де Україна матиме позицію сили, а не позицію слабкості. Якраз це і викликало, дало мені підставу зараз поставити вам провокативне питання. Перенести на територію ворога. Ну, новоросійську, зрозуміло. Окей. А от наші там бази, да, там якісь всякі бомблять Україну, зрозуміло. А оці от обстріли Москва-Сіті і все таке, чи не дасть воно зворотній ефект? Просто, що бачите, от ці українські нацисти вже до святинь добралися. Чи не використає це Путін для мобілізації всередині країни? Я думаю, що тут трошки треба змінити систему координат. По-перше, практично... Точно Захід цього не хоче. Не хоче переносити.
Ну, по-перше, якби якихось жорстких реакцій з боку Заходу не було. Тому що, в принципі, з першого дня повномасштабного вторгнення Росія стала завдавати ударів по всій території України. Давайте пригадаємо. І вони розпочали, в принципі, із знищення паливних баз. І це має значення як для підтримки мобільності військ, так і для цивільного життя. Ну ж, не даремно говорять, що якщо в баках танків чи літаків є пальне, це не запорука перемоги. А якщо там нема пального, то це поразка. Тому давайте пригадаємо, що це з перших днів війни знищення автобаз почалось по всій території країни. От. Потім далі, давайте візьмо осінній період, удари по енергосистемах. Тобто це вже було зрозуміло для Кремля, що бліцкриг не вдався, і вони перейшли на затяжну війну через ураження вже не тільки військового потенціалу України, але й економічного. З тим, щоб створити дискомфорт для населення України, спровокувати соціальні протести, що як зима, холодно, нема світла, нема тепла і так далі. Цей сценарій не вдався. Тому вони продовжують притаманному їм дусі. Це ми реагуємо. І ми пояснили нашим західним партнерам, що по-іншому не вдасться. Якщо ми будемо бити тільки по окупаційних силах на території нашої країни, то і обмежуватись цим, то, власне, тоді наші шанси перемогти невеликі. Тому що з території Росії надходить все необхідне забезпечення для ведення бойових дій тут. Військова стратегія передбачає, що потрібно перерізати логістичні ланцюжки. Логістичні ланцюжки, вони починаються не на кордоні Росії і України. Частина з них починається в Москві. Окрім всього іншого, ми діємо асиметрично, в чомусь дзеркально. Я маю на увазі, коли, наприклад, у відповідь на дії Росії по виходу зернової угоди і погрози завдавати ударів по суднам, які йдуть в українські порти, Міністерство оборони України чітко заявило про те, що ті судна, які і кораблі, які знаходяться в Чорному морі, йдуть в російські порти, є законними воєнними цілями. І ми бачимо, до чого це призвело. Що це призвело до росту фрахтових ставок, страхових ставок на танкери, що возять російську нафту і нафтопродукти з чорноморських портів. Робота наших безпілотників в зоні Москви призводить системно до припинення польотів авіації в 4 найбільших аеропортах Росії, що розташовані навколо Москви. Тобто ми таким чином намагаємося збити їхню логістику, дезорганізувати їхню систему управління. І це відповідає всім законам війни. А те, що пропаганда буде використовувати, от, ну так тут нічого нового немає. Щоб ми не використовували формулювання російської пропаганди. Абсолютно. Так. У мене ще одне питання виникло, як до фахівця з глобальної безпеки. Оці тристоронні переговори зернових питань Туреччина, Катар і Росія. У вас є якась інформація в Будапешті? Що вони були анонсовані, але щось незрозуміло взагалі, чим вони закінчились і чим вони можуть закінчитися, і що це таке? Ну, це спроба Росії, Туреччини зіграти в свою гру, і вона називається «Хто кого переграє». Тобто цілі у них зовні виглядають елегантно, але у кожного свої, і вони не співпадають. Туреччина тут діє просто як країна, яка намагається заробляти на всьому і на обох сторонах конфлікту. На нас, як вона заробляється, відомо, в принципі, отримуючи великі знижки на наше збіжжя. Це було так під дії попередньої зернової угоди. Ну, те ж саме вони хочуть і зараз.
Того ж самого вони хочуть від росіян, але росіянам потрібно більше. По суті, мова йде про те, російській упаковці це виглядає таким чином. Це турбота, там, скажімо, про глобальний продовольчий ринок, щоб не допустити, мовляв, глобальної продовольчої кризи, голоду в Африці і так далі. Насправді Росія хоче зовсім протилежно. Вона хоче спровокувати, маніпулюючи обсягами постачань, а для цього треба викинути Україну з аграрного ринку глобального, де ми займаємо доволі чільні позиції, замістити собою, зміцнити своє домінуюче положення. І, по суті, з допомогою ПВК Вагнера в Африці регулювати, в лапки беру це слово, регулювати постачання з тим, щоб спровокувати голод і, відповідно, міграційні хвилі з голодних регіонів Африки, Сахелю, зокрема. Куди підуть ці міграційні хвилі? В Європу. Туреччина, звісно, цього не хоче. Вона хоче заробити. Ймовірно, я думаю, що в Анкарі бачать ці реальні наміри Росії, але їм хочеться заробити. Для цього потрібні великі гроші, ну, тому підключений Катар, бо він має гроші. Я не знаю, чим закінчились чи закінчаться ці розмови в Будапешті. От, не думаю, що, судячи з того, що вже певний час пройшов після завершення дії зернової угоди, ну, практично місяць з гаком. От, я думаю, що тут потрібно звернути увагу на появу, ну, вона і раніше була, ПВК Вагнера в Африці, але тепер туди перебрався і сам Пригожин. Плюс зараз ці дні відбуватиметься, сьогодні розпочинається саміт БРІКС в Південній Африці, туди полетів Лавров. Був перед цим саміт Росія-Африка, буде формат Китай-Африка, там під час БРІКСу. Щось готують індійці. Так, це буде якби десь там чи одночасно, чи так, відразу. Тобто зараз іде боротьба за Африку, але не в тому сенсі, як ми б це собі уявляли, там, чи цивілізований світ собі уявляв би, щоб допомогти розвитку Африки і так далі. Китай хоче зберегти свої позиції і розуміє, що якби поява там Вагнера це означає, що Росія хоче урвати своє в процесі реколонізації Африки. Тому що, по суті, Китай і Росія зараз роблять реколонізацію Африки. Викидають звідти Захід, говорять про нас спадок неоколоніалізму, але, по суті, вони ведуть за собою новий колоніалізм, нового хижацького зразка. І ось тут і Китай, і Росія діють як і партнери по викиданню Заходу з Африки, і одночасно конкуренти. Китайці, звичайно, мають більший потенціал і можливості. Але в воєнному відношенні якраз не випадково Росія направила до вагнерівців з огляду на ось той можливий план по провокуванню міграційних хвиль, який чудово росіяни з допомогою того ж Вагнера відпрацювали в Сирії. Згадайте, 15-16 роки. Себто спровокувати потужний конфлікт. Ну, в Сирії воно і мало місце. Зараз ми бачимо розгортання ситуації в Нігері. Відповідно, конфлікт, зменшення поставок продовольства, проблема з логістикою, відповідно, виникають міграційні хвилі. Куди вони рухаються? Рухаються в бік Європи. І от в цьому плані, звичайно, що якби ось довге роздумування наших західних партнерів над тим, що робити, воно просто якби додає оптимізму тільки ворогам демократичних ініціатив в широкому значенні. От. Тому що ці демократичні ініціативи, якщо мати на увазі там продовольчі ініціативи ООН, вони ініціюються з високої трибуни, але в них немає сили, бо ця сила в Західному альянсі, а він поки що зараз займає пасивну позицію. Дякую. Пані Ольга, ви готові сказати про роль
громадянського суспільства і пані і реанімаційного пакету реформ. Да, пані Ольга, виконавча директорка коаліції реанімаційний пакет реформ. І ця коаліція, куди входить багато різних організацій, в тому числі і скромні демократичні ініціативи. Так, і сьогодні я згадаю про документ, який ми готували разом із експертами демократичних ініціатив і зі школою політичних аналітиків, яку ви, пане Гарен, також представляєте як голова правління. І отже, я почну з того питання, яке сьогодні сформовано, як потрібно формувати візію відновлення України. Я б хотіла почати з того, що її потрібно формувати вже зараз, тому що дуже часто звучать думки, що не на часі, і це просто організація громадянського суспільства, аналітичні центри собі розважаються, того, що їм тут в Києві нема чим зайнятися. Насправді це не так, тому що та війна, сучасна війна Росії проти України, вона така, що Україна просто не має права зупинитися і сконцентруватися лише на військовому фронті. І ми розуміємо, що підтримка України залежатиме від того, наскільки ми просуватимемося в подальших реформах, у подальших відновленнях, в конкретних кроках, які свідчать наш успіх на шляху інтеграції до ЄС. Ми всі пам'ятаємо про 7 вимог Європейської комісії, які ми маємо виконати, але так я вже і не знаю, чи ми їх виконаємо, чи не виконаємо цього року, але щонайменше вони мають нам відкрити шлях до переговорного процесу. Тому сучасна війна, вона така, що ми просто не можемо не думати про відновлення. І коли ми говоримо про відновлення, то, на мою думку, все ж таки це продовження реформ, продовження демократичних перетворень, продовження того шляху, який ми почали в 2014 році. А коли ми говоримо про відбудову інфраструктуру, про те, яка вона має бути, як відбудовувати міста, то це вже це паралельний процес і на додачу. Тому що ми спочатку маємо дати собі відповідь, а як ми бачимо свою державу, як ми бачимо регіони, які мають бути міста, чи мають вони бути, не знаю, там, будівлі інклюзивними, доступними, де будуватимуться школи, що там навчатиметься, чи повернуться туди діти до навчання, сім'ї тощо. Тому в цьому році, точніше навіть спочатку минулого року, протягом 10 місяців коаліція реанімаційний пакет реформ разом з партнерами школи політичної аналітики НАУКМА, а також професором Євгеном Бистрицьким, який був першим керівником фонду відродження, і залучаючи більше 50 експертів, ми представили бачення реформування і відновлення України у соціально-гуманітарній сфері. Вона охоплює 7 різних сфер, багато з тих, які ми сьогодні обговорювали, тобто і національну ідентичність, і культуру, і освіту, і те, як формуватиметься політика щодо захисту прав ветеранів тощо. І саме суспільство має дати бачення, яка наша держава. І громадянське суспільство, якщо ми розуміємо громадянське суспільство не лише як певні професійні чи зареєстровані формальні організації громадянського суспільства, а як активні справді громадяни, які цікавляться і долучаються до політичного та суспільного життя, то воно завжди відігравало ключову роль в таких важливих подіях новітньої історії України. На відміну, до речі, від чим відрізняється Росія, Білорусь також і громадянським суспільством, тим, що в нас воно є, і завдяки цьому ми вистили. І воно відреагувало під час всіх революцій новітньої історії, і воно так само відреагувало і на повномасштабне вторгнення поряд, звичайно ж, з тим, як в першу чергу боролися Збройні Сили України, але це все і таке формування пласту волонтерів, створення багатьох нових фондів, це є про силу громадянського суспільства. Часто постає питання, чи от мають громадяни активні навіть долучатися до таких вузькоспеціалізованих, специфічних тем, там політика освітня чи культурна. Насправді так, тому що, по-перше, ми всі стикаємося з цими послугами, насправді так забезпечуються наші права. Так, відповідь на те, якою має бути політика, державні політики в Україні, вони
стають легітимними, вони стають більш ефективними, ніж коли вони працюються дуже вузьким колом експертів. І тому це те, що ми займаємося, ми залучаємо громадян різних груп зацікавлених сторін до того, щоб долучатися і до обговорення таких документів і давати свою думку. Тому що без цього не буде розвиватися і демократична держава, якщо громадяни не будуть відчувати можливість впливати на державні політики, того, що в них є інструменти впливу на ці державні політики. Ми, звичайно ж, розуміємо, що всі там, не знаю, там 37, 30 чи 20 мільйонів українців не будуть формуватися, сідати цілісно певний документ, але навіть розуміння, що в твоїй державі є ці інструменти, що вони розвиваються, є такою запорукою демократичної держави. До речі, в Україні зараз пройшов в другому читанні законопроект про публічні консультації, який мав би нам створити такі умови, кращі такі умови. На жаль, поки там вилучені народні депутати, як суб'єкти проведення публічних консультацій, хоча в нас нібито парламент, Верховна Рада України, головний законодавчий орган. Але сподіваюся, що ми далі це розвиватимемо. Тому, коли ми говоримо про бачення, звичайно ж, є певні такі загальні речі, як демократична держава, інтегрована до ЄС, є питання НАТО, я сподіваюся, що все ж таки вона і інтегрована до НАТО, але далі ми маємо це конкретизувати, як це має бути. І сьогодні ми бачили багато таких надихаючих цифр, вони дуже сильно змінилися після 24 лютого 22-го року, вони стосуються особливо того, що завжди, знаєте, от особливо до 2014-го було так 50 на 50. Підтримка європейської інтеграції, підтримка до НАТО, це завжди трохи ділило Україну. Зараз це все більше об'єднує, консолідує Україну. І я дивилася і інші опитування, які проводилися минулого і цього року. І мені дуже подобається тенденція, що більшість українців не лише підтримують інтеграцію до ЄС, а що й вони вірять в перемогу. Ці дві цифри, ці два параметри, вони практично синхронно ростуть. Там більше 80-90% українців підтримують демократичний розвиток, інтеграцію до ЄС, і вони вірять в перемогу. І це, власне, відповідь про те, за що і чому ми воюємо, і чому, попри всі складнощі і виклики, ну, насправді, Росія – це не маленька держава, з серйозним військом, це велика загроза, чому ми продовжуємо боротися. Тому на сайті reforms.org розміщений цей документ, там також є бачення напрацьоване Центром політико-правових реформ щодо політичних реформ над адвокацією, обговоренням яких ми долучались, тобто конституційне, парламентське, виборчі, інші. І я закликаю кожного ознайомитись з ним, обдумувати, критикувати, слідкувати за нашими сторінками коаліції РП, ШПА-НАОКМА і долучатися до майбутніх обговорень. Ти уточнити, тобто є документ «Візія Україна-2030», так? І є окремий документ політичних реформ, який зробив Центр Калюшка, так? Це різні теми, там різні теми. Тобто є соціально-гуманітарна тема, вони займалися більше політичними реформами. Вони Але то окремий документ? Це окремий документ. Окремий документ. Але вони доповнюють один одного. Окей, добре, буде знати, навіть не знав про це. Дякую. Вишенька на торці – це історія і історична пам'ять. Так, дякую. Я вас не представлю. Пан Володимир Тельщак, тут скромно написано, що заступник голови Українського інституту національної пам'яті, але оскільки Антон Дербович зараз в теробороні? Ні, він в Збройних силах, але все рівно він на контакті, він залишається головою. Він залишається головою, але ВО? Так, поки що. Добре. Давайте я почну поки що з результатів соцопитування, повернемося до них, бо ми почали говорити про широкі речі. Насправді, попри цей оптимізм, який тут звучав, але деякі речі в мене викликають певні дисонанси. Так?
Ну, те, що найбільш оптимістичне, що визначалося як найбільш оптимістичне, про консенсус щодо ставлення до СССР, щодо до референдуму про незалежність. Да, це такі результати не можуть не тішити, і тим більше, що... Пане Володимире, одну секунду, я подумав, оскільки ми якраз перестрибнули на ці слайди, що да, стоїть наше опитування на сайті, так що, будь ласка, всі, хто слідкують відео в онлайні, то там можна це все подивитися, можливо, тут погано дещо видно, але там уже все це є. Перепрошую. Тобто, справді, в нас сформований певний консенсус, і ну, ми особливо тішимося, що, тому що і якась невеличка частка вкладу у цей консенсус щодо ставлення до СССР є Інституту національної пам'яті, оскільки ми багато років працюємо якраз на подоланні ідеологічної спадщини тоталітарного режиму, але ми не маємо забувати, що насправді це консенсус вільної України. Так, тобто це Україна, яка залишається вільною, яка це не враховується тут території, які є на сьогодні окупованими, а це 20% території України. І це території, які якраз були завжди вирізнялися з більшим проросійськими настроями. І тому оцей сплеск проукраїнських настроїв в 14-му і 22-му році, це не лише те, що справді українці зросли, але й те, що зменшилась соціологічна база. Так? Тобто ми не потрібно забувати, що перед нами, перед суспільством, органами влади буде велика потреба роботи з подолання впливу російської пропаганди на нинішніх окупованих територіях, частина з яких вже 10 років в окупації. Так? Тобто це у нас ще виклики, і після деокупації ми, можливо, побачимо зміни в графіках соціологічних, але це потрібно враховувати і пам'ятати. Це ну такий момент, і тому, якщо говорити чисто методологічно, було б, якщо б порівнювали от сьогоднішні дані із, наприклад, із даними попередніх років, але знову ж таки з замірами тільки тих територій, які і сьогодні заміряються. Так? Тому ми тоді могли побачити справді зріст чи те, що настрої залишаються ті самими, що і були. Так? Що ми просто у нас зменшилась частка проросійського населення. Це перше, що я б, ну, такий, насправді, питання, що не може, ну, хоча показники хороші, але це не може заспокоїти, тому потрібно працювати. Другий момент, який, ну, про це, що, про дискусію пана Андрія, пана Олексія, про успіхи України, чи про ставлення до України як держави. Насправді, коли я це приміряю на, знову ж таки, на тему історії, так? Тому що насправді Україна пройшла великий шлях навіть зміни, чи українці пройшли великий шлях зміни ставлення до себе, до своєї держави, так? Ну, навіть через призму історії. В 2000-х, 90-х, 2000-х роках дуже багато говорилося там про трагічну історію, про трагедії, про цей. Але впродовж там, ну, з 2014-го однозначно, але цей процес ще раніше починався, і ми, як інститут, до цього також доклали руки, от подолання віктивності, віктивного ставлення до нашої історії. Тобто ми активно працювали над тим, що ми, наприклад, про 20-те століття говорили не про століття трагедії, так, століття, де були найбільші трагедії, а про століття боротьби. Так, і навіть щодо голоду, наприклад, прикладом може бути такою ілюстрацією зміна ставлення до Голодомору. Коли в 2000-х роках говорили виключно про трагедії, і там справді тоді про дискусія, ну, вона і зараз триває, але в іншому контексті, про втрати, звідси виростають якраз ці прагнення, великі втрати, щоб показати як найбільшу трагедію. То ми зараз говоримо про злочин, про спротив Голодомору, який був, про спротив українців в тоталітарній системі як причину Голодомору. Тобто ми
навіть на цьому прикладі помітно, як ми змінювали ставлення до своєї історії, до своєї держави, до себе. І зрештою, ми, попри те, що Україна справді найбідніша країна Європи, але в інформаційному полі порівняно з 2000-ми роками, ну, чи ранішими, навіть ця теза менше присутня в інформаційному полі, ніж тоді. Так, тобто ми все-таки змінюємо ставлення до себе, ми справді, і це все спрацювало, і все це дало результат в тому, що нашій опірності, так, яка проявилася після 24 лютого. Тому, як на мене, ті процеси, які були в Україні, які почалися раніше, вони дали сьогодні результати, і справді Росія їх не змогла передбачити чи навіть побачити ці процеси, і завдяки цьому вона на першому етапі широкомасштабного вторгнення програла. Так, і це була наша головна перевага, що ми ментально перемогли Росію на цьому етапі. Зараз насправді настає другий етап, важкий, коли з одного боку є таке поняття, як втома від війни, тому що все-таки ми багато говорили протягом першого року війни про швидке закінчення, про відновлення, відбудову вже починали, а не про спротив. Так? І в рамках цієї роботи, і фактично ремонт вулиць, це знову ж таки це складова вже тренду на відновлення, а не на спротив. Да? А сьогодні ми розуміємо, що війна це не швидко не завершиться. Війна буде тривати, і війна справді завершиться перемогою над ворогом, над його територією, бо інакше вона не може бути завершена. Так? І тому очевидно, що сьогодні ми повинні розуміти, що нас сьогодні найключовішим нашим розумінням має бути оця готовність до боротьби, до тривалої боротьби. Так? І от коли я бачу результати по питаннях щодо батьківщини матері, то з одного боку справді приємно, що абсолютна більшість українців погоджуються, що комуністичний герб потрібно перебирати, що це важливий і символічний крок. І Інститут національної пам'яті про це говорив з 2015 року, з моменту прийняття закону про засудження комуністичного тоталітарного режиму. На жаль, впродовж всіх тих років завжди знаходилися ті чи інші там причини, відмазки, відсутність, але ключовим була відсутність певної політичної волі для того, щоб це рішення, і коли сьогодні це рішення ухвалено і реалізується, то ми, звичайно, вітаємо цей крок. В той же час для мене відповідь на друге питання – це показник розуміння суспільства того, що найважливішим на сьогодні справді є боротьба з агресором. Що на сьогодні, тому це не стільки про тризуб, так, що про герб. А як це відповідь про те, що для суспільства найважливіше перемогти ворога. І це потрібно враховувати якраз при формуванні тих чи інших державних рішень. В тому числі і тих справді, що стосується там ремонтів вулиць і таке подібне, тому що, на жаль, в тих розмовах про нераціональне використання коштів і держави, і місцевого самоврядування, чомусь дискусія звузилася до символічних речей, так, до герба і музею Голодомору, а в той же час, як ті речі, на які якраз і витрачаються більшість тих грошей, які могли бути спрямовані на потреби оборони, вони знову ж таки зменшилися з уваги, і ці історії продовжуються. Ми тендери знову ж таки бачимо, десь з'являються там чи там, вони продовжуються. Тобто, на жаль, попри цей галас, що піднявся, але все-таки висновки, ті, хто би мали це зробити, не всі зробили. І це насправді насторожує, але сподіваюся, що ось ця крива на першому слайді, яка показує, що люди зменшується кількість тих, поступово зменшується кількість тих, що вважають, що
держава розвивається в правильному напрямку, все-таки насторожить керівництво держави, насторожить наше суспільство в цілому, і висновки будуть зроблені, і ми, в принципі, суспільство сконцентрується саме в першу чергу на обороні і на захисті від окупанта. Питання, чому просто не можна було прибрати цей монумент, який очевидно, ми всі знаємо його історію, домінування над Лаврою, над Києвом і так далі? Я думаю, що насправді це перше, це складна інженерна споруда, друге, споруда, яка має мистецьку цінність. Так, може дискутувати, не дискутувати, але це тема до окремого обговорення. Перший аргумент я сприймаю, складна технічна, друга. Тому, коли питання навіть заміни герба, це викликало багато різних питань. Тому я можуть бути абсолютно різні дискусії, але цей об'єкт є, він може проговорюватися. Я зараз не готовий коментувати. Наразі, в принципі, на основі тих і обговорень, в тому числі і в дії, голосування в дії, було ухвалено таке рішення про заміну герба. Я не вважаю, особисто я не вважаю, що ця спадщина не має права на існування, так? Тому що насправді оці такі постаменти, як батьківщина мати, так, в Києві, в Радянському Союзі ця традиція була закладена не в Волгограді, так, не в Москві. Це традиція, яка вперше цей монумент мати Картлі з'явилася в Тбілісі в 1958 році. Наступною була мати Вірменія в Єревані. Київська батьківщина мати продовжує саме традицію тих монументів, так? А не волгоградської. Волгоградська зовсім інша, так? А в Тбілісі постамент батьківщина мати була встановлена на честь 1500-ліття Тбілісі. Чому ви цей аргумент не використовуєте в публічному просторі? Щось я його ніколи не чув. Це відомо. Ми сидимо, ми не знаємо про це. Тому що сформувався певний штам, шаблон і все. Так? Ні, так це ж від вас залежить, що зробити, розповсюдити, а ми далі розповсюдимо. Так, добре, буде мати на увазі про цей аргумент. Так. Да, вони, насправді, в Тбілісі постамент в 90-х роках міняли. Його зняли, потім поставили, але знову ж таки поставили. А чому і так само. Ну, ремонт. Там вона, да. Інше, насправді, але можна звернути такий момент, так, що в Тбілісі постамент має назву там Грузія мати або Картлі мати. В Вірменії Вірменія мати. А в Україні, коли встановлювали, то очевидно, вже радянська пропаганда спрацювала, і Україна, слово Україна виявилося заборонено, і тому назвали батьківщиною матері. Так, тому, в принципі... А тепер буде Україна мати? В принципі, таке обговорення є. Я перепрошую, що перебуваю, але ви передбачаєте, що могло таке статися, що жінка, яка з мечем стоїть з поглядом на схід, могла би назватися в радянській Україні Україна мати, так? Ні, я не передбачаю, я просто говорю, що для України, Україні специфіка була інша, так? Що слово Україна в назві виявилося де-факто забороненою, так? Тому безособово обізвали батьківщиною матері, так? Окей, це хороше. Скиньте посилання, якщо у вас є цей матеріал, бо я його просто розповсюджу. Беру зобов'язання.
Добре, друзі, дякую. У нас є ще кілька хвилин, тобто якщо хтось хоче висловитися. Повітряна тривога? Тобто ми завершуємо, да? Ну тоді я всім дякую. От, і що, бажаю відсвяткувати з позитивними результатами. Перемог нам всіх, всім перемоги. От, і з Днем Незалежності. Дякую.